українські гагаузи, проукраїнські. Вони не російськомовні, як це 100%. Ми дійсно тюркомовні. Приклад от гагаузької автономії Молдови в зв'язку з влиянням, дуже великим влиянням Росії в Молдові. Молодь гагаузька в Молдові, ми бачимо, що забувають гагаузьку мову. Але у нас в Україні трохи інша ситуація, тому що останні 20-30 років появилась нова генерація українських гагаузів, які великолепно, прекрасно розмовляють і українською мовою, і гагаузькою мовою однаково. Нова генерація національних спільнот прекрасно повинна розмовляти, не забувати і знати національну свою мову і державну мову. Тоді ні один ворог ніколи нічого не зробить українській державі, тому що всі національні спільноти, всі не будуть серцем українців.